Вітаю, час говорити про основні події останніх 7 днів. Це підсумки тижня, і для вас підбиватиму їх я, Лариса Бондар. І радість, і сльози. Угоду про асоціацію з Європейським Союзом підписано, але ціна занадто велика. Сотні патріотів поклали життя за те, аби країна мала європейське майбутнє. Тож Петро Порошенко вже увійшов в історію як президент-євроінтегратор. Глава держави назвав цей день одним із найважливіших у історії незалежної України. Із підписанням угоди експерти чекають значних економічних та соціальних змін. А поки про реалії сьогодення. На корупції впіймали одного з антикорупціонерів міста. Дореконструювалися після кількох років ремонту Савой, як після бомбардування. Відголоски війни. У Вінниці знову прощалися з загиблим земляком. Сесія міської ради виділила більше мільйона гривень на забезпечення роти охорони. Створять її на базі Вінницького об'єднаного військового комісаріату. Гроші витратять на закупівлю бронежилетів, маскувальних халатів, приладів нічного бачення. У мерії обіцяють контролювати кожну копійку, адже проблема із забезпеченням військових і надалі залишається надзвичайно актуальною. Нестача засобів захисту, техніки та відповідних медикаментів, на жаль, дається в знаки. Навіть небо плакало у день, коли проводили в останню путь вінничанина, льотчика-героя Костянтина Могилка. Загинув військовий у боях за свободу України. Був командиром Ан-30-го, збитого терористами над Слов'янськом. Вінничанин врятував місто від падіння літака та дав час вистрибнути з палаючої машини членам свого екіпажу. Без захисника залишилася родина, без батька – двоє дітей. Донька 10 та син 2,5 років. Усмішка ніколи не сходила з його обличчя. Це був дуже щирий, дуже доброзичливий юнак і в школі пізніше, коли він став. Він був відданий небу, відданий своїй професії. Костянтин Могилко – шостий вінничанин, який віддав своє життя за волю та мир в Україні. Надійна броня могла б врятувати солдат від смерті, але її катастрофічно не вистачає. Комісар обласного військомату Геннадій Долгашов повернувся з зони АТО. Там понад 400 бійців Вінницького батальйону територіальної оборони дають відсіч сепаратистам. На всіх лише 70 бронежилетів. Та й ті придбані родичами солдатів і волонтерами. Тож носити захисну амуніцію воякам доводиться по черзі. Обласна рада ще півтора місяці тому виділила гроші на придбання бронежилетів. Та підприємство «Монополіст», яке їх виготовляє, виконати замовлення не може. Міноборони підписало контракт на 17 тисяч бронежилетів. Для того, щоб зробити ці 17 тисяч бронежилетів, треба 72 дня. 250 бронежилетів, так ми рахували, да? 250 бронежилетів, 3 зміни вони роблять за сутки. Розумієте, да? І вони готові до нас приїхати, і ми переговори, ми все, що процедури тендера, ми всі соблюдаємо і виконуємо. Ну, раніше вони зробити не можуть, тому що, якщо не зроблять раніше, це будуть штрафні санкції раз і кримінальна відповідальність на цю фірму ТЕМ-3002. Як альтернативу у військкоматі вирішили самостійно шити бронежилети. Вже придбали необхідні бронепластини, перевірили на міцність та замовили пошиття амуніції. А в цей час вінничани продовжують надсилати на Східний фронт те, що можна передати поза перепони бюрократичної машини. У військових в попиті – вологі серветки, вода, намети та термоси для їжі, а ще медикаменти. Перев'язувальний матеріал, знеболюючий, відхаркуючий потрібні, багато бинти, марлі повністю. Ну, так якби то, що знесли люди, нам ми все упакували сюди. А поки вся Україна шукає шляхів убезпечити наших солдат, у Вінницькій військовій лікарні ставлять на ноги учасників бойових дій. До повного одужання вони на державному забезпеченні. Рятують солдат і на бойових позиціях. У зоні АТО розгорнули мобільний шпиталь. Там працює кілька лікарсько-сестринських бригад. Готові прийняти більше 100 поранених. Допомога надається всім, хто звертається по медичну допомогу. Це можуть бути як військовослужбовці силових структур, Національної гвардії,
Міністерства внутрішніх справ, цивільне населення. А наш земляк, хірург Андрій Верба, провів першу в історії Незалежної України операцію в наметі в зоні проведення військових дій. Тим самим врятував життя солдата. Поранений боєць, перш ніж потрапити на стіл хірурга, у важкому стані пройшов 2 кілометри з автоматною кулею в животі. Зараз і лікар, і пацієнт у Вінниці. А от у цих малюків особлива місія. Вони нагадують своїм татусям, заради кого варто вижити та вистояти пекло війни. Зроблених із тіста голубів миру діти відправили на фронт. Правда, ліпили їх не самі. На допомогу прийшли кухарі садочку номер 39. 135 міліціонерів, що нині на сході, отримали по голубу зі здоби. Думаю, що це для них буде як частиночка якогось свята. Я думаю, що цей голуб вселить в їхні душі почуття оптимізму, почуття патріотизму. Така підтримка всієї України допомагає військовим не втратити моральний дух та віру в перемогу. Залишається лише дочекатись більш координованих дій армійського командування. А у п'ятницю губернатор Анатолій Олійник передав військовим 80 бронежилетів 4-го ступеня захисту. Їх виготовив Вінницький форт, на черзі ще 300. Всі будуть придбані за кошти меценатів. Один бронежилет коштує 942 гривні. Необхідну суму зібрали активісти фонду «Без кордонів». Почесну відзнаку міського голови за честь і мужність отримав 31-річний вінничанин Олександр Прібиш. Хлопець був поранений в ході антитерористичної операції на сході країни. Хочу сказати, що подивіться, це один із перших героїв. Який добровольцем записався до лав Національної гвардії, залишивши вдома вагітну дружину і 6-річного сина. До речі, він сьогодні є. Іди сюди. Є до батька. Давайте привітаємо його. Олександр Прібиш – п'ятий вінничанин, який отримав цю відзнаку. Вона надається людям за особливі вчинки заради благополуччя земляків. Разом із відзнакою боєць Нацгвардії також отримав грошову премію у розмірі 5 тисяч гривень та матеріальну допомогу на лікування в розмірі 25 тисяч гривень. Вже не всім давати ці знаки. Ребята, ті, які там стоять, і яким більше везе, кому-то менше, все одно треба всіх надати. У центрі бурхливого скандалу на цьому тижні опинився колишній готель «Савой» – символ Вінниці вже декілька років, як у стані капітального ремонту. На його реконструкцію держава обіцяла виділити майже 30 мільйонів гривень. За усіма термінами роботи на даний час мали б завершуватися. Втім, у середині будівлі вони геть і не починалися. Тож у міліції запідозрили – гроші, виділені на реконструкцію, йдуть не за призначенням. У розкраданні державних грошей, а саме 30 мільйонів гривень, запідозрили Вінницький адміністративний апеляційний суд. У 2011-му він на 25 років орендував будівлю колишнього готелю «Савой». Обіцявся за кілька років повністю оновити архітектурну пам'ятку при фінансовій підтримці держави. Тож депутати Вінницької обласної ради більшістю голосів підтримали проект. За попередніми домовленостями роботи вже мали б добігати кінця. Але наразі повна розруха. Відтак представники однієї з громадських організацій міста звернулися до обласного слідчого управління. Установлено, що із ремонтних робіт, які зараз проведені в суді, фактично покращений тільки фасад і є дах, який на даний час, на мою думку, повністю не завершений. Всередині будь-яких робіт, які б свідчили про ремонт, немає. Тепер слідчі встановлюють реальні об'єми реконструкції та фінансування.
Провадження відкрито за статтею про розтрату коштів держбюджету шляхом зловживання службовим становищем. А заодно міліція перевіряє і підприємство-підрядника, чи має ліцензії для проведення реконструкції пам'яток архітектури та офіційне працевлаштування робітників. Під час огляду були кілька працівників, які повідомили, що вони взагалі ніякого відношення до будь-яких підприємств не мають, і вони просто приватні особи, їх там хтось найняв, які не зрозуміло хто. У апеляційному суді в ситуації, що склалась, вбачають чийсь неприхований інтерес. Кажуть, роботи повільні, бо з держбюджету обіцяних грошей не виділяють. Висвітлюється інформація, що суд, якоби за інформацією міліції, отримав 29, більше 29 мільйонів гривень на реконструкцію приміщення. Ну це взагалі абсурд. Такі от дії, вони для чогось направлені, комусь якби вигідні. Від остарбайтерів, що оселилися в Савої, судді відхрещуються. Мовляв, про них варто спитати генпідрядника. Він же фірма титулована, відновлював Хотинську фортецю та столичний театр імені Лесі Українки. Це люди підрядника. І якимось чином з'ясовувати, на яких трудових чи інших умовах вони працюють там, підстав за їхню роботу відповідальність несе підрядник. Працівники Феміди переконані, Савой зараз в кращому стані, аніж 4 роки тому. Стіни та балкони укріпили, тож споруда перестала бути аварійною. А зірвана підлога, демонтовані перестінки, грибок і недороблений дах – то звичайний робочий процес. Завітавши на будь-яке будівництво, яке передбачає відновлювані реконструкційні роботи, ви відзнімете аналогічну картину, тому що не потрібно підсилити конструкцію, забрати зайве, прибрати сміття. Протилежної думки фахівці Державної архітектурно-будівельної інспекції. За їхніми припущеннями, внаслідок недолугої реставрації будівля перебуває у жалюгідному стані. Тож обіцяють серйозні перевірки із залученням Києва. А ще покарання за те, що не допускають інспекторів до Савою. Станом на сьогоднішній день ми так і не потрапили на цей об'єкт. Суми штрафних санкцій на даний момент було підготовлено протокол та винесена постанова на суму 12 180 гривень і 5 100 гривень. Поки ж триває слідство, і у апеляційному суді чекають на гроші для продовження ремонту, зроблене раніше починає руйнуватись. Останню зиму будівля пережила з частковою покрівлею. Тепер треба знову латати фасад. В суді ж вважають, це про рахунок підрядника. Мовляв, будівельники не попередили про наслідки. Коли приступали до робіт, тобто вони мали можливість оглянути приміщення, але ніяких з їх сторони зауважень щодо порядку виконання робіт нам не надавалися, тому якби вони добровільно приступили до виконання відновлення фасаду і його здійснили. Що замовили, те й зробили, кажуть у ТОВ «Мур». Свої послуги тут оцінили майже у 3 мільйони гривень. Один з них чекають ще й досі. Якби покрівля була зроблена зразу після фасаду, він був би в кращому стані. Замикають стіни внаслідок відсутності гідроізоляції фундаментів і внаслідок того, що незакінчені роботи по покрівлі, теж йде руйнування карнизної частини. Оновлювати фасад будівельники не відмовляються. Навіть готові виконати частину робіт за власний кошт. А в обласній архітектурі запевняють, ніяких критичних моментів, пов'язаних з історичною будівлею, наразі не виникає. Пішла якась невеличка тріщинуватість, але це ніщо порівняно з тим, в якому стані він був раніше, коли його, на жаль, роками не реставрували. За рейтингами журналу Forbes, реконструкція Вінницького Савою опинилась на 4-й позиції, як одна з найдорожчих, що фінансуються держбюджетом. Сьогодні в апеляційному суді назвати ані дату завершення робіт, ані остаточний їх кошторис не готові. Але, напевно, зрушення в фінансуванні є. Після візиту правоохоронців і резонансних публікацій в пресі дах на будівлі почав будуватись активно.
Готель «Савой» – одна із найцінніших пам'яток архітектури міста. Це краща з робіт архітектора Григорія Артинова. Перша будівля, що мала електричний ліфт та централізоване тепло- і водопостачання. Минулоріч «Савой» відсвяткував своє сторіччя. Тож ми і надалі співпрацюватимемо з адмінсудом і стежитимемо за ходом ремонтних робіт. А от представники господарського суду області скаржаться на тиск з боку облради. Кажуть, посадовці хочуть вплинути на їхнє рішення по одній зі справ щодо відчуження майна. Судді посилаються на листа, якого отримали від комісії з питань дотримання законності облради. Та наголошують, Феміда має бути незалежною, а не керуватися вказівками можновладців. Рейдерське захоплення чи чесне придбання – таку дилему сьогодні намагається вирішити господарський суд Вінницької області. Мова про те, кому належить майновий комплекс в Зарванцях – Агротранстехсервісу чи ЧП «Мріщук». Представники першого стверджують, в лихих 90-х базу у них відібрали незаконно. Серед причетних називають прізвище нині громадського діяча Віктора Маліновського. Маліновський наняв юридичну компанію ЮА, яку очолював Спірідонов. І саме ця юридична компанія ЮА зробила план захвату даного підприємства. Що було зроблено? Це все досліджено у судах. Така схема в 90-х ділками застосовувалась часто, пригадує колишній правоохоронець Віталій Мрачковський. Схема заволодіння майном, вона була традиційна в ті роки. Значить, це обов'язково. Значить, якась підробка документів, це обов'язково зговор з фондом державного майна, це обов'язково зговор з банком, коли береш кредит і ставиш в заставу її, потім неповернення кредиту, і після цього, ви розумієте. За багато років комплекс в Зарванцях не раз переходив з рук в руки. Останнім його придбав приватний підприємець Олександр Мріщук. Каже, абсолютно чесно. Ми приобрели в государстве по службі ДВС. Некий промсельбуд взяли ту базу в кредит. Взял под эту базу кредит, 7 лет не рассчитывался. В результате банк подал ее по решению суда на ДВС, на исполнительную службу, и я на прилюдных торгах прибав це майно. Кому ж воно належить, на законних підставах, сьогодні розбираються в суді. Але заявляють, на них тиснуть. Напередодні засідання отримали офіційного листа від членів депутатської комісії облради. Суд повинен бути незалежний. Він повинен прийняти рішення, оцінивши матеріали справи. Керуючись законністю, тільки законністю, більше нічим, а не вказівками можновладців, оцими лякалами, оцими всіми. Я люстрації не боюсь. Починайте з мене, можете сказати це все. Я відповідаю за кожне своє рішення. Такого листа і справді до суду надсилали, не заперечує голова комісії Віталій Мрачковський. Однак тиску у цьому не вбачає. Каже, так відреагували на звернення більш як 170 працівників підприємства, адже у справі існує безліч білих плям. Дуже довга кримінальна історія цього. І це потрібно теж суду врахувати обов'язково, тому що потрібно прийняти рішення по тих порушеннях кримінального кодексу, які є. І це, я думаю, що це потрібно перенести до компетенції інших органів і довести свою справу до кінця. На цьому засіданні Феміда жодного рішення не винесла. Суддя вирішила перенести розгляд справи. На коли, ще має визначити суддівська колегія. І ще один скандал цього тижня прогримів на всю Вінницю. Лідер батьківщини молодої Вадим Кудіяров опинився у слідчому ізоляторі. Вінницький борець із корупцією попався на вимаганні хабаря. 100 тисяч доларів антикорупціонер хотів отримати від колишнього головного лікаря обласної дитячої лікарні Тетяни Антонець. Таку ціну назначив за поновлення її на посаді. На передачі так званої кукли правоохоронці затримали посередника, а згодом і молодого політика. Два дні тому правоохоронці затримали безробітного, коли він отримував 25 тисяч доларів від Тетяни Антонець, колишнього головного лікаря обласної дитячої лікарні. Перед тим вона написала заяву до міліції. Мовляв, 75 тисяч зелених за допомогу у поновленні на посаді у неї вимагає лідер батьківщини молодої Вадим Кудіяров. Але після зустрічі з вимагачами сума зросла. Спочатку перемовини вів громадський активіст і запропонував суму 75 тисяч доларів. Потім, коли звели суддею, при розмові втрьох, коли вони втрьох розмовляли, ця сума виросла до 100 тисяч доларів. Передавалася сума 25 тисяч доларів, оскільки заявник сказав, що він
одночасно таку суму не зможе зібрати. Ну, так вони домовилися. Суддю від роботи не відсторонили і про підозру не оголосили. Як пояснює прокурор, тому що ведеться слідство. А от діяльністю антикорупційного комітету при облраді і самого Вадима Кудіярова зацікавились. Ця людина, вона називалась членом однієї з організацій антикорупційного комітету, яка боролась за те, щоб ліквідувати в Вінниці, Вінницькій області корупцію. Після скандалу в облраді від антикорупційного комітету відхрестились, хоча про його утворення офіційно повідомили в середині березня. А у квітні голова комітету Ольга Брига, Вадим Кудіяров та депутат облради Віталій Мрачковський спільно прозвітували про результати роботи перших 10 днів. Інформація про прес-конференцію разом з фото знаходиться у вільному доступі на сайті державної адміністрації. І це ще не все. Рухаємося далі. Далі говоритимемо про таке. Маршрутчики та ТТУ ініціюють здорожчання проїзду. Джунглі посеред міста та соняшник на Маліновського. Нові бонуси для Вінницької малечі. Солодкі міни та одягання протигазів. Розваги сучасних школярів. Ціна проїзду у електротранспорті, а також маршрутках міста може здорожчати. В ТТУ просять запровадити тариф, який був погоджений ще 2 роки тому. Пропонують квитки реалізовувати за 1.90 гривні. Маршрутчики ж хочуть, аби за їхні послуги платили не менше 3. Все через зростання цін на пальне, електроенергію, запчастини та ремонт. Для ТТУ ситуація ускладнюється ще й підвищенням рівня мінімальної зарплати та відсутністю компенсації з боку держави за пільгове перевезення пасажирів. Сьогодні збитки транспортної компанії за обслуговування цієї категорії населення понад 30 мільйонів. А це левова частка витрат на технічне обслуговування рухомого складу, електромереж і колій. Тож сьогодні величезний обсяг зобов'язань, які взяла на себе Вінницька транспортна компанія, змушує владу переглянути вартість проїзду. У Вінниці вже цьогоріч планують відкрити новий старий садочок. Мова йде про колишній дитсад номер 19, який у 90-х роках через нестачу малечі віддали учням першої школи. Минулоріч після змін у системі освіти будівля старого садочку звільнилась. Тож тепер там іде капітальний ремонт і вже цьогоріч сподіваються зустріти нових вихованців. 16 років в цій будівлі навчалися учні початкових класів школи номер 1. Сьогодні цю споруду вивільнили під дитячий садочок, який колись тут був. Після реконструкції його відвідуватиме близько 300 діток. Аби встигнути здати садочок номер 19 восени, капітально оновлювати його почали практично за відсутності грошей. Держказначейство проплати затримує, тож підрядник ТОВМУР виконує роботи за власний рахунок. Ми працюємо з казначейством в цьому напрямку і, ну, звичайно, якби будемо намагатися пришвидшити можливості перерахування відповідних там сум згідно графіка. Наразі повністю виконали демонтажні роботи. Покрівля, стелі, підлога, все, що прийшло у непридатність, знесли. Соняшник, а саме таку назву отримав садочок, оновлюватимуть з використанням сучасних енергозберігаючих технологій. Оригінальним буде і дизайн приміщення. Для дітей будуть створені комфортні умови у плані безпеки, у плані збереження здоров'я, тому що одним із пріоритетних напрямків роботи буде все-таки збереження і зміцнення здоров'я наших діток. Будуть поли з підігрівом, будуть нові вікна, буде утеплено фасади. Вже в жовтні тут запрацюють 9 груп. Всі вони матимуть комунікативно-лінгвістичний напрямок. В бюджеті на реконструкцію соняшника заклали 12,5 мільйонів гривень. А от малеча мікрорайону Вишенька вже може розважитись в джунглях замість ліан та пальм, гойдалки, турніки та тренажери. Один з 5 мультикомплексів, які в цьому році відкриють у Вінниці, знаходиться тут по вулиці 603-чі, як і інші 18. Він складатиметься з дитячого та спортивного майданчиків. Тут також встановлять і велопарковку. Вартість такого мультикомплексу – 534 тисячі гривень. Гроші виділяє міський бюджет, на відміну від маленьких майданчиків, що споруджують переважно за дольової участі мешканців районів. Спортивний майданчик складається з тренажерів. Ось вони, 4 штуки достатньо для такого мікрорайону. В великих мікрорайонах ми ставимо по 6, по 8. І ось новий формат фізичної підготовки – це стріт-воркаут, тобто система шведська стінка, турнічки, брусья. Оце система для, скажімо так, підготовки наших дітей по спортивному напрямку.
Загалом цього року на спорудження 5 мультикомплексів передбачили 2 мільйони 600 тисяч бюджетних коштів. Це залежатиме від роботи Держказначейства. А поки одна малеча на канікулах розважається на ігрових майданчиках у дворах, вихованці табору Юлії Рибчинської виходять на бойові маневри. Вже знають, як одягнути протигаз та куди тікати у разі бойової тривоги. Досвід переймали безпосередньо у спецпризначенців нашого міста. До табору спецпризначенці заїхали на бойовій розвідувальній машині. Прихопили з собою автомати, пістолети та засоби захисту. Це вже війна, і діти мають знати, що треба захищати свою вітчизну. А як захищати, ми їм показуємо. До навчань таборівці підготувалися відповідально. Одягли кашкети та каски. На імпровізований плац виходили маршем. І хоч не завжди крокували в ногу, почувались гордо. На них чекав майстер-клас з рукопашного бою. В рукопашну проти диму та газу не підеш. Тож дітлахам демонстрували, як захиститись від невидимого ворога. Закрив глаза, закрив рот, задержав дихання. Достав противогаз. Натягнув, поправив. На практиці все виявилось не так легко. Протигази одягали хто на потилицю, хто взагалі полишив важку справу. Після кількох спроб вперті протигази все ж піддались дітворі. І тут бойова тривога. Найбільше мені сподобався сектор газу. Мінне поле – найсолодший етап. Замість вибухівки під землею закопані банки зі згущеним молоком. Хто знайде, той і сапер. Спецпризначенці до табору пообіцяли навідуватись і надалі. Щоправда, сподіваються, для дітвори гра військових залишиться лише грою. І їм в майбутньому не доведеться брати зброю до рук. Хочеться вірити у те, що вже найближчим часом не знадобиться зброя і українським військовим. Ми чекаємо їх вдома живими та здоровими. Усім нам я бажаю миру та спокою. Залишайтесь на телеканалі «Віта» і будьте завжди в центрі подій. Зустрінемось!